Тур, який нічого не вирішує. З п'ятниці до неділі у Львові відбудеться матч останнього етапу Суперліги з водного поло. За перше місце змагатимуться львівське «Динамо» зі своїми затятими суперниками – харківським «Слобожанцем». У цих матчах після перерви уже вийдуть на воду одні з найсильніших гравців команди львів'ян Олександр Дядюра, у якого була зламана рука, та Дмитро Алексєєв, який був дискваліфікований. Зараз по чемпіонату ми йдемо плюс 3 в нас очки, але різниця забитих пропущених голів в нас краща. І тому цей тур не вирішує ніяких питань. Навіть в разі негативного результату ми все рівно залишаємося на першому місці. Однак фінальний тур у Львові чемпіона України не визначить. Для того, аби назвати якусь команду переможцем, у неї має бути відрив від найближчого суперника у 9 пунктів. Отож, «Динамо» і «Слобожанцем» зіграють ще серію плей-офф до 3 перемог. Спершу 17 червня команди зустрінуться у Харкові, а через тиждень – у Львові.